6 квітня о 20-й вечора Віктор Бондаренко вийшов викинути сміття на розташований неподалік смітник. Дійти до нього можна лише по одній вулиці, неподалік якої трамвайна зупинка, де його й зупинили патрульні. 6 квітня, приблизно о 20:00, на цьому місці мене зупинили працівники патрульної поліції. І почали свою розмову з того, що запитали, чому я знаходжусь без маски. Я без маски знаходжусь на вулиці, так. Не в громадському місці. Де зупинка громадського? Стаціонарно обладнана зупинка громадського. Де? Ну, де вона? Спитав, чи є вулиця громадським містом. На що вони почали казати просто те, що я порушую, і що складуть на мене штраф. Стаття 44.3 – порушення карантинного режиму. Я звернуся зараз до адвоката, і ми будемо оскаржувати цю подію в суді. За словами юриста Андрія Верби, незважаючи на те, що хлопець не знав, що поруч громадське місце, він все одно повинен був дотримуватися правил карантину. Заборону на перебування в громадському місці без засобів індивідуального захисту. І людина їх проігнорувала. Це, відповідно, настає адміністративна відповідальність за статтею 44 прим. 3 Кодексу України про адмінправопорушення. Особа, яка була зобов'язана знати і виконувати цю постанову Кабінету міністрів, проігнорувала її. Вона не придбала засоби там індивідуального захисту і так далі. Там все, що залежить від того, що які пояснення там надавав цей громадянин. Якщо він там відбріхувався, наприклад, і зазначав, що я йду там за засобами індивідуального захисту, то поліцейські могли якось би інакше реагувати. Якщо він надав пояснення такого змісту, що я вийшов там із власного будинку, аби викинути сміття на смітник, і перебував в цей час без засобів індивідуального захисту, то тут є відповідний склад адмінправопорушення. Адмінматеріал поліція передасть до суду. На даного громадянина патрульні поліцейські Кривого Рогу дійсно склали протокол за статтею 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Матеріали буде передано до суду, і суд вже прийматиме рішення. Віктор Могуров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.